Канцлерка Німеччини Ангела Меркель може залишитися на посаді аж до закінчення терміну у 2021 році. За даними інформагентства Bloomberg, змінити своє рішення канцлерку змусили не надто високі результати її партії на виборах до Європарламенту та зниження популярності її протеже Аннегрет Крамп-Каренбауер. Рівень схвалення дії кандидатки на посаду канцлерки знизився до 36%. Це на 20% менше, ніж у самої Меркель. Негативну реакцію також викликали прагнення Крамп-Каренбауер якнайшвидше усунути нинішню канцлерку з посади.